Підбиваємо інформаційні підсумки дня. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Підтопило. Наслідки негоди. Отримали дипломи, поповнили лави рятувальників. Неймовірний Барбанеску. Подорож на природну пам'ятку. 46 закарпатців захворіли на коронавірус. Одна людина з підтвердженим діагнозом померла. Про це повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. 706 закарпатців, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. Загалом, з початку епідемії у 1726 закарпатців діагностували COVID-19, з яких 337 медики та 112 діти. За останній місяць кількість померлих від ковід українців зросла вдвічі. Так, з 15 травня по 15 червня кількість смертей, спричинених ускладненням від COVID-19, зросла з 476 до 901 особи. Про це пише Центр громадського здоров'я. Зараз показник смертності в Україні складає 2,1 на 100 тисяч населення. 70% померлих від ускладнень COVID-19 мали серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, новоутворення, захворювання нирок, печінки, легень, неврологічні хвороби та ожиріння. Без ремонту десятки років. Днями фотографіями з пологового відділення Мукачівської ЦРЛ у соцмережі Facebook поділилася Мукачівка Ірина Микитюк. Як пише жінка, світлини зроблені в палаті на третьому поверсі, у котрій, за її словами, не було ремонту вже багато років. Реакція міськради не забарилася. Міський голова Андрій Балога прийняв рішення оголосити догану, виконуючи обов'язки директора лікарні Святого Мартина Євгену Мешко. Також прийнято кадрове рішення, змінено завідувачку пологового відділення Юліану Тукарську. Що кажуть мукачівці з цього приводу та хто, на їх думку, винен в цій ситуації, дивіться у сюжеті. Ці світлини зробила у пологовому відділенні Мукачівської лікарні жителька міста Ірина Микитюк. Фото відразу виклала в мережу Facebook з обурливим дописом. Хотіла б надати свій фідбек про Мукачівський пологовий, лежачи на ліжку у палаті на третьому поверсі, в котрій не робився ремонт років зо 20. Я такого трешу ще не бачила. Думала, це вже давно в минулому. Жодного ремонту, хоча б косметичного. Ви не повірите, в 21 столітті навіть зарядити телефон – це страшенно велика проблема, так як в палатах немає жодної робочої розетки. Душ, каска, грибок, пліснява й страх. Щоб тобі щось не звалилося на голову, туалет тут – no comment. Наважитись на серйозні справи в такому місці просто нереально. І що мене вразило найбільше? В пологовому в туалеті стоїть що? Правильно, попільничка. Тут породілі курять після народження малят. І персонал цьому сприяє. Шквал обурень від інших жителів міста не забарився. Понад 400 негативних коментарів та 1500 перепоширень. Вже за тиждень відреагував і міський голова. Про пологове відділення згадав і на позачерговій сесії міської ради. Відповідно, у нас є пологове відділення, те, що ви побачили, це дійсно є картина пологового відділення на третьому поверсі, одне крило, тому що всі інші знаходяться в належному стані. Які рішення прийняті? Відповідне дисциплінарне стягнення головного лікаря, відповідно, керівник пологового відділення буде знято з роботи. Ці всі речі зараз паралельно виходять в роботу. Вже понівельники, починаючи сьогодні зранку, оцінюють стан та що потрібно зробити, і цього тижня вже почнуться ремонти, щоб навести це. Відповідні виставки також проведені за господарською частиною, яка працює в пологовому відділенні. Всі вони буде матеріальне стягнення, що це таке, дисциплінарне стягнення, що це таке. Це є догана. Повірте мені, я впевнений, що не має бути євроремонт. Ми маємо бути чисте прибрано і все має стягнути. Тим більше, коли ми маємо наявність і лизну постільну, і лікарня має достатньо коштів для того, щоб провести поточний ремонт. Це неприпустимо. Як ідеться на сайті міської ради, голова міста прийняв рішення оголосити догану виконуючому обов'язки директора лікарні Святого Мартина комунального некомерційного підприємства Мукачівська центральна районна лікарня Євгену Мешко. Також прийнято кадрове рішення, змінено завідувачку пологового відділення Юліану Токарську. Догани оголошено і працівникам господарської частини, які відповідальні за стан палат у відділенні. Ця публікація також викликала багато дискусій серед містян. Пан Мешко отримав догану незаслужено. Цей бардак із станом палат і хабарями тягнеться багато років. Треба було Разумкова не ленточки водити перерізати, а привезти в ЦРЛ. Тоді б, може, догану дістали ті, хто її заслуговує. Рішення про догану Євгенові Мешко не є конструктивним. Воно має, скоріше, популістський характер, аби зменшити градус напруги серед населення. Публіка требує зрелищ.
А чому Євген Мешко отримав догану? Пологовий будинок в такому стані багато років. Я народжувала в 2011-му, лежала на третьому поверсі і після кесарського розтину мусила якось митися в тому жахливому душі. Ходити по обірваному линоліуму, у який не раз путалися ноги, про туалет навіть не згадую. Запах сигарет, відсутність елементарного комфорту. Тим часом деякі мукачівці навіть не уявляли, що в такому стані можуть бути окремі відділення центральної районної лікарні. Сьогодні побачила, була в ужасі, я просто не повірила, що в такому виді може бути пологове відділення. Тож саме головне – то життя. Там же ж народжуються діти. Воно має бути ідеальним, має бути все, ну, як правильно сказати, качественно має бути, все побілено, де всі профілактика має бути постійна. Там же ж іде народження, там йдуть наше будуще, правда? Народжується. Я думаю, що так має бути. Я сама медик, і звісно, що в таких умовах не мають працювати ні медики, ні перебувати пацієнти. То страхіття. Та не має бути. Має бути порядок. Тим часом на сайті міської ради було повідомлено про те, що вже з наступного тижня буде розпочато ремонт третього блоку пологового відділення лікарні. Це єдиний блок, який ще не оновлювали у пологовому відділенні. Невже чиновники очікували такого розголосу і не бачили, яким є стан у пологовому? Можливо, кажуть містяни, їм варто бути ближчими до пересічних громадян. Ну, далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути в нашому випуску. Володимир Зеленський звільнив голів Мукачівської та Виноградівської РДА. Йдеться про Олександра Радиша та Василя Кіша. Сьогодні на сайті президента України Володимира Зеленського з'явилися розпорядження про звільнення двох голів районних державних адміністрацій. Згідно розпорядження, було звільнено з посади голови Мукачівської РДА Олександра Радиша. Згідно з поданою ним заявою, йдеться у розпорядженні. Іншим розпорядженням було звільнено голову Виноградівської РДА Василя Кіша згідно з поданою ним заявою. 20 мільйонів 500 тисяч гривень – стільки заплатили до бюджету за розмитнення посилок так звані італійські буси, які заїжджають в Україну через КПП «Тиса». Ця сума офіційно стягнена з 1700 мікроавтобусів протягом 2 тижнів – з 30 травня по 15 червня. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. На КПП «Тиса» провели нараду з правоохоронцями. Начальник Закарпатської митниці запевнив, що з усіх мікроавтобусів посилки вивантажують та завантажують. Митники оглядають кожен пакунок. Під час візу загального огляду речей виявляють наявний брендовий дороговартісний товар або продукти харчування. Окрім того, правоохоронці декларують посилення оперативно-розшукових заходів, в тому числі з недопущення використання КПП «Тиса» як каналу ввезення високовартісних партій товарів під виглядом особистих речей. На Хущині профінансують програму покращення стану шкільних харчоблоків. Так, у селі Березово вже на фінішній прямій реконструкція їдальні, яка не працювала близько 10 років. Детальніше у сюжеті моїх колег з РТК «Хуст». Важко уявити собі навчальний заклад, школу або дитсадок без належних умов обіднього харчування дітей. Цей елемент освітнього процесу збалансовує витрати дитячої енергії та підтримує комфортність перебування в освітній установі. Позитивно, що в цьому році у Хуському районі особливо звернули увагу на потреби в техніці та ремонтах харчоблоків місцевих шкіл. На сьогоднішній день, що стосується сфери освіти, уряд має ряд ключових напрямків, ряд ключових програм, які фінансуються цього року. І серед них одна з таких ключових – це закупівля кухонного обладнання та ремонт кухонного обладнання для шкільних харчоблоків. І у контексті цього можемо озвучити таку річ, що Хуський район цього року отримав близько 2,5 мільйони гривень державної субвенції на 13 закладів освіти, в тому числі на харчоблок Березівської загальноосвітньої школи, за рахунок якої ми закупимо все необхідне обладнання після проведення всіх процедур тендерних закупівель. І от будемо сподіватися, що на 1 вересня необхідний перелік обладнання вже буде доставлений в школу постачальником, який переможе в тендерних процедурах, які готуються відділом освіти. До переліку обладнання, яке можна закуповувати за кошти субвенції, увійшло як холодильне обладнання, так відповідно професійне обладнання, необхідне для роботи кухні. Це м'ясорубки, це тістоміси, це овощерізки, це кухонні електроплити, а також інше обладнання. Перебуваючи у селі Березово, де, до речі, на фінішній прямій реконструкція місцевої їдальні, проблема з харчуванням дітей гостро актуальна вже на протязі 10 років. Звернення батьків було неодноразово, не перший рік. Вже
декілька років дійсно в нас приступили на харчування, тому що будівля знаходилася в аварійному стані. Було прийнято рішення про відбудову харчоблоку, не будівництво нового, а відбудова старого приміщення. І спільними зусиллями місцевих органів самоуправління, відділу освіти, адміністрації, районної ради нам вдалося прийняти правильне рішення єдине. І, як бачите, на сьогодні майже завершуються підготовчі роботи, косметичні роботи. І я думаю, що ми готові будемо прийняти наших учнів березівських у їдальні, забезпечити якісним гарячим харчуванням. Ми маємо майже на виході об'єкт, який плануємо з 1 вересня запустити, і він вже буде функціонувати. На сьогоднішній день у нас залишається відкритим питання забезпечення кухонним обладнанням, відповідним професійним обладнанням, меблями і посудом для їдальні. Комфортні умови шкільної їдальні нарешті дозволять забезпечити повноцінним харчуванням сотні березівських школярів. Планується, що після завершення оздоблювальних робіт цей харчоблок запрацює вже найближчим часом. Закарпатець, який до смерті забив рідну сестру, сяде на 7 років. Прокурором Воловецького відділку Мукачівської місцевої прокуратури доведено вину 33-річного мешканця СМТ Воловець, який на підпитку наніс декілька тяжких тілесних ушкоджень рідній сестрі. Через декілька днів від отриманих травм жінка померла у місцевій лікарні. Подія трапилась 23 лютого 2020 року. Так, обвинувачений, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, умисно побив 35-річну сестру металевою кришкою від кастрюлі. Наразі очікується на вступ вироку у законну силу, пише прес-служба прокуратури Закарпатської області. Смертельне ДТП у Карпатах. У автотрощі загинув 19-річний водій. У вівторок, 16 червня, близько 7 години, між селами Тухля та Славська у горах на лісовій дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинув 19-річний хлопець. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ГАЗ «Волга», 19-річний мешканець одного сіл Сколівського району, рухаючись лісовою дорогою, не впорався з керуванням. Не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок цього автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Від отриманих травм водій транспортного засобу загинув на місці ДТП. 16 червня жителі Рахівщини запланували перекриття автомобільної дороги національного значення Н-09 Мукачево-Рогатин. Мова йшла про мирну попереджувальну акцію протесту, мета якої – збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Тим часом голова ОДА назвав перекриття дороги в Рахові маніпуляцією та популізмом. За словами Олексія Петрова, з боку організаторів це популізм – своєрідний варіант передвиборчої кампанії. Ми включили Рахівський район у перелік тих 6 Закарпатської області, які подані на розгляд Комітету Верховної Ради. І Кабмін нас підтримав, заявив Олексій Петров. Голова ОДА також додав наші аргументи, що утворення Рахівського району відповідає вимогам методичних рекомендацій щодо критерії формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального рівня взяли до уваги. Відтепер два поїзди зупинятимуться у Воловці. Про це повідомляє на своїй сторінці в мережі Facebook голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Це дасть серйозний поштовх до розвитку внутрішнього туризму, сільських садиб, готелів та популяризації гірського туризму на Закарпатті. Зупинку у Воловці здійснюватимуть потяги далекого сполучення, зокрема швидкісного потягу Харків-Ужгород та Запоріжжя-Ужгород. Потяги курсуватимуть цілий рік по парним та непарним числам. Наскільки небезпечною може бути невеличка водойма, нещодавно переконалися жителі села Переборжавське, що на Іршавщині. Там внаслідок 5-хвилинних опадів мало не знесло половину вулиці Монастирської. Детальніше вже за мить. Ось така маленька вода може наробити великої біди. Нещодавно в цьому могли переконатися жителі села Переборжавське, що на Іршавщині. Складно повірити, але саме цей потічок мочарний 11 червня зніс 4 мости та затопив більше 40 дворогосподарств. Кадри, залиті у мережу, просто вражають. Відвідавши вулицю за кілька днів, все ще бачимо наслідки. Подекуди видно частини асфальту, який шматками несла вода. Біля одного з обійств бачимо залишки залізної переправи. А що, це той місток, який був, це так знесло? Так, рама була, то п'юниця була вода. То страхота була, то сяк до колін була вода у вулиці. Пані Надія з жахом згадує, як поверталася додому того дня. Вулицею неможливо було йти, довелося обходити. Те, що застала на об'їзді, каже, не забуде ніколи.
Дитина на сезу вже прийшла моя донька з дитинкою. Так. Так ся напудив, що так і не хоче ту й бити. Я тут як додому. Внук ваш? Да. Кажу, Ванька, Ванька, кажу, пой до бабу. Іддош, там велика, кажу. То страхота була. Іддош, уштух. Свині плавали. Зійшла. Все, чоловік був вдома. Аби накоїти такого лиха, стихії знадобилося кілька хвилин, згадує пан Михайло. То буквально за 5 минут, за 5 хвилин. Но. Прийшла одна волна, далі друга волна прийшла і все буквально затопило. Постраждалі кажуть, що у дворі вода була до коліна, підвальні приміщення, комори, прибудови для утримання худоби. Все це було у воді. Нанесений на мул вичищали кілька днів. Ото вже люди повозили на мул. І звідси там нема, з тої сторони. Наразі люди потрохи відходять від стихії, але страх мене ще не скоро. Адже невідомо, якою буде погода надалі. Тим паче, що Мочарний свій крутий норов показує не вперше. Було 2005 року, яка повні була, а тепер 2015 року, 2020 року. Тепер в селі створена комісія, яка фіксує обсяг нанесених збитків, а вони чималі. Близько 40 господарств, які постраждали, це і майно, і посіви, огороднина, присадибні ділянки постраждали, постраждала комунальна дорога і в селі, яка зруйнована, там на ділянці близько 2 кілометрів було зруйновано асфальтне покриття, також пошкоджена берегова лінія на річці Мочарний. Далі всю інформацію відправлять на розгляд керівництва району та області, де й вирішуватимуть питання компенсацій та реконструкцій. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект номер 3377 про підтримку культури, креативних індустрій, туризму, малого та середнього бізнесу через карантин, пов'язаний з поширенням COVID-19. Закон передбачає зменшення орендної плати для закладів культури, які не можуть використовуватися через карантин. Зміни до закону про рекламу, які передбачають додаткові можливості для роботи радіо. На період карантину та до 1 грудня 2020 року телерадіоорганізації та провайдери програмної послуги, що використовують радіочастотний ресурс, звільняються від оплати 50% вартості послуг концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Забезпечується діяльність Українського культурного фонду, виконання покладених на фонд функцій та повноважень у межах кошторису. Кабмін у місячний строк з дня набрання чинності закону має розробити та затвердити порядок та умови надання державної підтримки кінематографії, форми надання державної субсидії на розвиток кінопроекту. В Україні можуть на 5% подорожчати смартфони, планшети, ноутбуки, телевізори, аудіосистеми, жорсткі диски, принтери та навіть папір. Відповідний законопроект про ефективне управління майновими правами правовласників у сфері авторського права або суміжних прав опубліковано на офіційному сайті парламенту. Уточнюється, що Міністерство економіки дозволило збирати винагороду за авторський контент з імпортерів з кожного проданого планшета, смартфона, телевізора з офісного паперу. Згідно з логікою, якою послуговується в законопроєкті, власники телевізорів або смартфонів завантажують на пристрій фільми або музику безкоштовно, через що страждають автори контенту. Тому для винагороди власників прав імпортери техніки повинні включати ці суми до вартості товарів, виплачуючи їх організації колективного управління, яка зі свого боку буде виплачувати кошти авторам. В Ужгороді відновлюють ліфти. Їх тут майже 600. У багатьох вже давно сплив термін експлуатації, тому підйомники ламаються. Влада Ужгорода за гроші міського бюджету капітально ремонтує ліфти. Після цього вони як нові. Містяни задоволені. В Ужгороді відновлюють ліфти. Дев'ятиповерховому будинку по вулиці Міцкевича 5А 25 років. Двом ліфтам цієї багатоповерхівки стільки ж. Строк експлуатації у них давно закінчився, тож ламались вони часто. Людям доводилось по кілька разів на день ходити пішки. Пенсіонерка Галина Головчук живе на 8-му поверсі. Каже, без зайвої потреби намагалась не виходити з власної оселі. Підніматися на 8-й поверх – це вже тяжко. У нас багато сімей з дітьми з колясками. Тяжко було підніматись, але вимушені були. Дуже ломки. На день можна було і 2-3 рази визивати майстерів. Капітальний ремонт двох ліфтів обійшовся міському бюджету у 120 тисяч гривень. Тепер ліфти майже як нові.
Заміна купе кабіни була проведена в обох ліфтах, заміна дверей шахти. Інші роботи вже проводилися в машинному приміщенні у шахті ліфта, яких не дуже видно, але там було ще проведено ремонт шаф керування, заміна приводів дверей кабіни, заміна вузлів і деталей по шахті ліфта, тобто там етажні перемикачі. Мешканці дев'ятоповерхівки радіють, бо можуть тепер з комфортом користуватись ліфтом і піднімати в квартири важкі речі. Даний час і красивіший, і поки їздить. Поміняли кабіну, поміняли труси. Дасть Бог, ще буде существувати ще 25 років. В Ужгороді загалом майже 600 ліфтів. На балансі комунального підприємства «Ужгородліфт» 280. У значної частини з них спливає граничний термін експлуатації. Ми прийняли відповідну програму і виділили біля мільйона гривень для того, щоб допомогти нашому комунальному підприємству за бюджетні гроші нашого міста провести обстеження, це технічні стан цих ліфтів, і визначитися, чи вони можуть працювати далі, чи нам потрібно приймати рішення про покупку нових ліфтів. Наразі у місті не працює 8 ліфтів. 7 із них вийшли з ладу після крадіжу кольорових металів, комплектуючих ліфтів. Відновлювати їх дорого і складно. Також у нас ще одна є проблема – це періодичні крадіжки кольорових металів, які є в технічному забезпеченні ліфтів. І ми також зараз на останній сесії прийняли рішення про виділення коштів для того, щоб допомогти мешканцям придбати це обладнання. З початку року в Ужгороді вже відновлено 12 ліфтів. Ще 5 планують відремонтувати невдовзі. Четверо новоспечених бакалаврів поповнили лави рятувальників Закарпаття. У зв'язку з карантином довчилися юнаки у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності дистанційно. А дипломи їм вручили урочисто в управлінні ДСНС у Закарпатській області в Ужгороді. Захід не оминули і мої колеги детальніше – Ірина Ковальчук. 4 із 400 цьогорічних випускників Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Закарпатці. Через карантин закінчили виш дистанційно, а дипломи отримали у стінах рідного управління ДСНС краю в Ужгороді. Спеціальність пожежна безпека. Обрав саме її, тому що мав гарні фізичні здібності і, не знаю, якось мене було якось до цього покликання. Найважче це, мабуть, були курсові і сам процес написання диплому. Захист вже відбувався дуже легко. Онлайн-навчання мені сподобалося. Мені сподобалося воно тим, що ти міг спокійно вдома собі сидіти і розв'язувати там завдання, які тобі давали. Думаю, що буду розвиватися і хочу якийсь построїти кар'єрний зріст. Спочатку було важко на КМБ, бо не звик був. А потім з кожним разом ставало легше. І дуже багато цікавого, хотів допомагати людям. Курс малого бійця був найважчий. Всі екзамени були онлайн, захист дипломної також по відеочатові. Тестування було набагато легше. Це вже 73-й випуск Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Проте цього року вручення дипломів не традиційне на місцях дислокації новоспечених бакалаврів. Не буде завада вірно служити українському народові, нашим випускникам і на вірність своєї державі. Маю надію, що цей випуск принесе майбутньому тільки велику користь і добру справу. Наші двері університету, як і нашого Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, так і ще двох закладів відкриті для випускників. Всі бажаючі мають змогу поступити на магістратуру, після чого отримати диплом і займатися далі практичною діяльністю. По таких спеціальностях – це пожежна безпека, цивільна безпека, психологія, соціальна робота, транспортні технології, екологія, тобто докторантура і ад'юнктура. Курсантам, які закінчили навчання у виші за освітнім рівнем бакалавра і уклали контракт про проходження служби цивільного захисту, присвоїли спеціальне звання лейтенанта. Ми будемо здійснювати над ними наставництво. Вони будуть призначені на посади відповідності від свого напрямку або в підрозділи для оперативного реагування на ліквідацію надзвичайної ситуації, або в підрозділи для запобігання надзвичайним ситуаціям. Побажаємо нашим молодим лейтенантам добру путь, легкої дороги і всього самого найкращого. Ми з свого боку будемо їх підтримувати і всі ті навики практичні, які в нас є, їм передавати.
Серед природних пам'яток нашого краю особливе місце займає озеро Бербенеску. Проте для того, щоб його побачити, доведеться здолати не один кілометр Чорногірського хребта. Наші журналісти цими днями відвідали гідрологічний об'єкт і вже готові розповісти вам про нього більше. Закарпаття – це край не лише гір, лісів та стрімких потоків, а й озер. В цьому переконаний екскурсовод Сергій Прокоп. Ну, не знаю, чи багато, чи це мало, але в Закарпатті 137 озер. І майже всі вони природні. Є унікальні, Синевир, звичайно, не можемо про нього не згадати. Але сьогодні ми знаходимося біля озера Бребенеску. Озеро Бребенеску вважається найвисокогірнішим в Україні. Воно знаходиться на висоті 1801 метр над рівнем моря на Чорногірському масиві, який входить в Карпатський біосферний заповідник. Протяжність озера 134 метри, найбільша ширина – 44 метри. Коли льодовик танув, це приблизно десь 10-11 тисяч років тому назад, наприкінці Кайнозовської ери, він нагорнув, звичайно, якраз ось цей вал, таку як дамбу. І в результаті, звичайно, ось цієї западини і утворилося озеро. Глибина його максимально досягає 180-190 сантиметрів у період такої повноводності, як зараз. Ну і, звичайно, бачимо, якраз не можемо не милуватися, як тане сніжник і наповняє це озеро зараз, в середині червня. Однак, щоб побачити озеро, мандрівникові доведеться йти не одну годину і здолати не один кілометр. Бребенескул знаходиться у підніжжя двох гір – одноіменної Бребенескул, яка, до речі, є другою за висотою вершиною України – 2036 метрів, та горою Гутентомнатик. І не дивлячись на непростий маршрут, кількість людей, які бажають відвідати об'єкт, щороку зростає. А хтось повертається сюди вдруге. На озері Бербенеску я вдруге піднімалася в минулому році, в серпні місяці, піднімалася на Гутентомнатик на ребру. А сьогодні хочемо піднятися на гору Бербенеску. Це буде вже моя шоста гора двохтисячник. Дуже задоволений від побаченого. Я взагалі люблю ходити по горам, але зараз оцей краєвид, що я навкруги бачу, це не передати просто словами. Це треба взяти, підійматися сюди і подивитися, і насолоджуватися природою. До речі, нерідко відвідувачі пірнають в озеро, однак нам порекомендували від цього відмовитися. І не лише через те, що воно холодне. Наш екскурсовод цього нам не радить робити, оскільки це турбує природу, і після цього може бути гроза. Повір'я, звичайно, жартівливе, але до погоди в горах і справді не варто ставитися легковажно, як до походів гори загалом. Ця місцевість далеко від цивілізації, і до мандрівки треба ретельно готуватися. Більше про це, а також як наша знімальна група долала двохтисячники, дивіться в підсумковій програмі «7 днів». Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Ягідний сезон, черешні дозріли. Наслідки коронавірусу, ОТГ недоотримало кошти. Таким буде сьогоднішній очима наших журналістів. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.